Після програної битви під Берестечком козацькі війська рятували свої численні скарби. Українці успішно маневрували, проте біля Гільчі їх наздогнало польське військо. Дві сторони зійшлися у нерівному бою, який тривав декілька годин. Козаки потерпіли поразку, але дорогоцінності полякам не дісталися. Під час бою скарби разом з вродливою Христиною провалилися під землю. Мужня донька одного з полковників війська Хмельницького пильнувала їх від поляків, що довго і настирно добивалися у підземелля. Врешті-решт та боротьба скінчилася. Христина почала шукати вихід, пішла темним коридором, повернула, потрапила в інший. Потім ще і ще, але так і не змогла вибратися на поверхню. Розчарована дівчина пішла до багатства, сіла поруч і... перетворилася на золоту качку, яка, згідно з легендою, ось уже 300 років оберігає козацьку казну від людського ока. А ще кажуть, що навколо цієї місцини розкидано кістки сміливців, що полювали за скарбами. Так їхні душі знайшли тут вічний спочинок. Легенда оповідає і про підземний хід, що сполучає давній острог з Дерманським монастирем. Саме на його півшляху розташована підземна кімната зі скарбом та качкою-охоронницею.